Зоозона на Монастирському острові остаточно ліквідована. Останні три дні волонтери та представники міськради проводжають дніпровських тварин у новий дім. Більшу частину звірів погодився прийняти Фельдман екопарк у Харкові. Як почуваються тварини на новій території і кого ще не вдалося пристроїти, розкаже Аліна Цибульник. У зоозоні на Монастирському острові незвично тихо. За три дні майже всіх тварин відправили до Харківського екопарку. Тимчасово у Дніпрі залишаються ведмедиця і лисички. Для них новий дім іще не знайшли. Мы работали над этим не один год, над тем, чтобы это наконец произошло, чтобы животные наконец освободились из данных условий, где они находились. А условия были абсолютно неподобающими, не соответствовали законодательству Украины. Животные здесь себя плохо чувствовали. А теперь за ними будет вестись полноценный уход. Их будут любить, ухаживать. И мы очень рады, что это наконец произошло. За всі роки існування зоозони її так і не змогли облаштувати належним чином. Волонтери кажуть, для утримання тварин недостатньо ні спеціалістів, ані матеріально-технічної бази. Не совпадає режим кормлення і можливості кормлення, необхідні в Європі, з нашими. Це 100%. Плюс матеріально-технічна база. Ви самі розумієте, що невозможно просто захотів зробити добро животному, його зробити. Тобто треба було десь, щоб був опитний спеціаліст по уходу за цим животним. Здесь таких, як ви розумієте, нет. Не все залежить від персоналу, який тут мог робити правильно і неправильно кормити. Це в цілому система тут неправильно працювала, і вона не існувала як європейська. Дорогу тварини перенесли добре, кажуть волонтери. Єдина складність – перевезення верблюдиці Маші. Через те, що все її життя пройшло на піску, в її ноги вросли нігті. Їй дуже боляче пересуватись. Застосувати снодійне також немає можливості. Маша вже старенька, і таке втручання небажане. Ми забрали вчора парочку, мать і ослик маленький. Вони чудово переїхали, ми їх вигрузили. Вот. За день до этого мы выгрузили папу этого ослика. То есть всю дорогу они вели себя отлично, попрошайничали, как и в зоопарке. Вот. Кушали. Очень огромным плюсом было то, что приехали они в вечернее время. То есть в вечернее время темно, и животные не так стрессуют. Заступник міського голови Михайло Лисенко зазначає, без волонтерів чиновники б тут не впорались. Про подальшу долю зоозони він каже наступне. Ми будемо заказувати проєктно-сметну документацію. У нас заказан проєкт на наступний рік на реконструкцію парку всього. Як мінімум, я думаю, ми весь цей конструктив поки демонтуємо. Потім будемо дивитися, ми освободимо цю територію для свободного доступу людей. Тим більше, тут необхідно буде після утримання тварин провести дератизацію і дезактивацію, тобто всіх цих средств, которые были, часть грунта придется сюда вывести. То есть на это уйдет какое-то определенное время, а потом мы планируем его запроектировать. И это будет решено проектом. Сиюминутного решения в настоящий момент, к сожалению, нет. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.